Так, ми рухаємось далі. Наступний гість нашої студії – Сергій Єфімов, психолог-координатор акції. Акція «Прибирання на Замковій горі». Акція – це не просто так. Вона бере свої початки від започаткованої акції «Прибирання по всій Європі» в 2008 році в Естонії. Можна от, про витоки цієї акції зараз розказати нашим глядачам? Вітаю всіх. Ну і що я хочу розказати? Ну просто це об'єднання людей, які зіткнулися з таким питанням, що сміття є існує навколо, і що з ним робити. Якщо комунальні служби цього не роблять, і вони фізично цього не можуть зробити, оскільки якщо мільйони людей смітять, а це факт, ну це ну і корпорації, і компанії смітять, але люди теж смітять. І вони вирішили зібратися, і в Естонії тоді зібралося близько 100 тисяч людей на першу ж акцію. Це всесвітній рух, який називається Let's Do It World. Let's Do It. А в Україні називається «Зробимо Україну чистою». Я пам'ятаю такий ролик, який ще був за часів радянських, коли Джоанна Стінгрей, подружка Гребенщикова, вкидала у смітник якусь, по якійсь папереці, казала, не будь-ям мусорить, да? Ось таке добре діло ви зараз робите. А щодо психології, хотілося таке запитати. Дівчата, жінки дуже люблять поприбирати, коли вони в такому стресовому стані. Як це впливає? Це як рецепт від стресу, прибирання. Як воно впливає, розкажіть, як психолог? Ну, це дуже чудово, ще крім того, що це від стресу, це дуже здружнює ту спільноту людей, яка виходить прибирати. Наприклад, ми щороку виходимо прибирати, і ми відчуваємо, що після того, як ці люди поприбирали, вони стаються такою спільною родиною. Як мінімум, вони а, не будуть смітити вже, і б, вони будуть товаришувати, знаходити спільні ідеї, як разом потім виїхати на природу, і потім вже вони будуть не смітити. І це дуже об'єднує людей. Угу. У нас, до речі, є декілька відео, які зняті на підтримку цього руху «Зроби планету чистою». Давайте от перший ролик зараз подивимось, який називається «Бережи планету», а потім продовжимо нашу розмову, тому що дійсно варто робити своє подвір'я, свій дім, свою країну, свою планету набагато частіше. Увага на монітор. І справжнє в цьому світі належить тобі. Ти прийшов сюди господарем, а поводишся як невдячний гість. Намагаєшся з'їсти стільки, скільки встигнеш. Цей світ – відображення твоїх думок, твоїх почуттів, твоєї душі. Тут проходить твоє життя. Сюди прийдуть твої діти. Сюди повернешся ти. То чому ти поводишся, як перехожий, залишаючи по собі сміття та уламки? Хто знає, яка мить стане точкою неповернення? Час стікає. Коли ми назавжди втратимо це небо? Коли безповоротно зміниться це море? У зміненому небі не зможуть літати птахи. В іншому морі не зможуть плавати риби. У тому іншому світі не зможемо жити і ми. Захисти свій світ. Захисти свій світ. Все залежить від тебе. Сергій Єфімов, психолог-координатор акції «Зробимо Україну чистою». Сьогодні гість нашої студії. Скажіть, будь ласка, от ми подивились такий ролик зворушливий. А у мене є таке спостереження, якось автобусний тур, який подорожує Чехією, Словакією, навколо Європи, так? І жодної вкинути папірця, жодної цигарки на вулиці вкинути нашими туристами. Як тільки вони перетинають кордони, перша зупинка на українській землі. Тут же летять папірці, летять стаканчики пластикові. І на питання, на що ж ви таке робите, коли ви там такого не робили? Відповідь одна. Так все рівно ж брудно. От як посприяти тому, щоб змінити наш менталітет? Як посприяти для того, щоб змусити наших людей? Це все дуже просто. Все починає... Поважати себе, поважати інших. Все дуже просто. Починається все лише з власної ініціативи.
Існує такий ефект. Якщо ми побачимо на вулиці, на чистій вулиці, де немає жодного папірця, так, соромно, нічого не намальовано на стінах, і буде чисто насправді. Mm-hmm. Якщо тільки один папірець там з'явиться, потім з'явиться ще якийсь папірець, хтось графіті намалює, ще щось з'явиться, потім може навіть до якихось там злочинів там може. Це такий ефект, який, наприклад, в Нью-Йорку mm-hmm. попереджували, що жоден, наприклад, поїзд метрополітену не має вийти з депо, якщо він пофарбований. І графітчики всю ніч, наприклад, стараються. Графітчики – це добрі люди, якщо вони малюють стріт-арт. А якщо вони малюють, паскудять якесь майно, то воно не гарно просто. Ви кажете, якщо не буде намальовувати. Якщо подивитись, як йде боротьба із сміттям у цілому світі, то, наприклад, найчастіше місце – це Гонконг. Та? Mm-hmm. Бо там є такі штрафи драконівські, коли ти маєш за вкинути папірець, заплатити щось приблизно $800. Якщо в тебе немає зараз заплатити, то ти виплачуєш штрафи в кредит. І там користуються популярністю ресторани, вхід до яких коштує $300, де ти можеш кидати на підлогу абсолютно все. Можливо, в нашій би країні, я розумію, що це гіпотетично, але нашому люду, з нашою психологією, з нашою ментальністю потрібно ставити, я б не хотів би це називати, але з дитинства, да? Якщо тебе ставлять на гречку на коліна, покарують за якусь дію, тоді тобі щось доходить. То, можливо, якісь вносити закони попереджувально з покаранням. І чи буде це діяти? Можливо, цей варіант. І ще варіант, який в Європі теж діє, і в Гонконгу, звісно, теж. Якщо ти, наприклад, придбаєш якусь пластикову пляшку, але треба задумуватись перед тим, як ти купляєш щось, потім куди ти утилізовуватимеш це сміття. Тобто це найперше, що якщо ви йдете в супермаркет або кудись в магазин, задумайтесь, куди ви будете дівати це сміття. Це найперше. І стоять автомати, де, наприклад, вода газована, вона буде коштувати не 4 гривні, наприклад, а 8 гривень. Ага. Тобто і тобі повернуть ці 3 гривні після того, як ти її повернеш в цей автомат. Насправді пластик дуже дорогий, він дорожче за картон. Тобто здавайте пластик, отримуєте гроші. Так, казали, що питання в тому, що є і люди, є і технології, які готові гранулювати пластик в Україні, але тодішні уряди не йшли на зустріч, тодішні організації не йдуть на зустріч. Можливо, зараз буде все змінюватись. Який нагадає нам про те, що ми не монстри. Сподіваємось. Зараз готують його от сміття. За вашою спиною знаходиться одна із фотографій лисих гір, яких в Києві багато. До речі, фоточисти. Да, фоточисти, але якщо там от погуляти, всі можуть побачити, що вони засмічені. Як з цим боротись, які нові технології, ми зараз подивимося. Будемо говорити після ролику «Мусорний монстр». Будь ласка. Звук не має. А звук? А он превратился в мусорного монстра. Мусорного монстра. Идет монстр все злее, все больше, все страшнее. Все хорошо. Монстра взяли и убрали. На запчасти разобрали. Коли з'явилися ці мухи, ти відчуваєш аромат навіть такий. Ні, в студії у нас не в студії, чисто. Ні, не в студії. Я маю на увазі так. Ти маєш емоційно? Емоційно, так. Так, якщо говорити про монстрів, дійсно це стає проблематикою. Наприклад, літаком. Да? Ми поза кадром говорили, що коли ти йдеш на приземлення в Латвії в аеропорт Рига, то ти бачиш взагалі лісосмуги. Чистенько, прибрано, десь сміттєпереробні заводи, вони працюють. У нас, коли ти на Бориспіль заходиш або на Жуляни, от всі оці райони під Києвом, пластик видно згори. Розумієш, я вдома. Я вдома, і там монстр. Що робити з ним? Можливо, організувати якийсь рух в Україні проти пластику і за паперові пакети? Я не знаю, як з цим боротися. Мені здається, важливіше зробити або дійсно переходи на паперовий пакет, задумуватись перед тим, як ти купуєш щось, і або, наприклад, в Запоріжжі винайшов дуже кмітливий чоловік з крохмалю кукурузного, як робити пластик. Насправді можна робити пластик своїми. Це крохмаль, це
гліцерин і це оцт. Угу. І ми отримуємо пластик, і він буде розкладатися. Тобто, якщо налагодити виробництво, але просто наразі його, щоб перепрофілювати те виробництво пластику, яке наразі є, це дуже великі суми. Якщо буде якесь законодавче або вигідно для бізнесу, бізнес це зробить, я думаю. Ну, пластик, я от, зокрема, суб'єктивну зараз точку зору скажу, це величезне зло. Я вважаю, що взагалі тому, хто його вигадав, потрібно його ім'я стерти взагалі з історії, тому що те, що сьогодні цілі острови в океанах плавають і сміття із пластику, а всередині риб знаходяться ці кришки і чайки гинуть від пластикових цих всіх речей. Це все залишається на планеті, і, ну, наскільки я знаю, в Норвегії навіть існують заводи, які перероблюють пластик і з нього роблять вихідні нафтопродукти, тобто перерозкладають його на паливно-мастильні матеріали. Не знаю, чи в Україні це так, можна зробити. В Росії, я бачив, є, і в Японії є. Тобто, вони, ти отримуєш нафту і потім бензин, який ти можеш заправляти свій автомобіль. Набагато цікавіше можна ще те ж саме сміття, просто там, крім пластику, є ж багато чого. І отримувати газ з NH4, коли ми після того, як гниє це все взуття, взуття і все, що там є взагалі. І ми отримуємо реальну енергію. І це, ну, працює в багатьох країнах. Зрозуміло. Сі? Будівельне сміття. Щось так подумалося про те, як боротися з тими нашими мешканцями великих міст, які роблять ремонти в своїй оселі і потім виносять, вивозять у все це будівельне сміття до лісу. Мені здається, і такі купи, не то що пластику, а половини стін з домівок. Просто всі різні матеріали, вони мають свою хімічну, ступінь хімічного забруднення. Якщо, наприклад, цегла звичайна, ну, її можна одразу перенести на інше будівництво, то, наприклад, старі азбестові стіни або якийсь шифер, він же, коли потрапляє в ґрунт і в води, він забруднює реально це. І до такого забруднення, що потім небезпечно просто вживати, нічого там не виросте і небезпечно вживати цю воду. Тому треба, мені здається, 100% штрафи, як мінімум, і брати відповідальність, щоб кожна людина, це ваше сміття. Ну, коли людина виходить, дівчинка якась виходить, ось так несе своє сміття, але це не сміття, це відходи, які можна перетворити на гроші і на енергію. Тобто потрібно взагалі думати, що ти робиш, перш за все, а не вважати, що хтось за це, за тебе це може зробити. Нагадаю вам, ініціатива, яка називається «Зробимо Україну чистою», буде відбуватись 12 квітня 2014 року. Кожен з вас може зібрати свою команду та зробити свій двір, своє місце, нашу країну чистою. В рамках цієї акції буде відбуватись прибирання на Замковій горі. Сергій Єфімов, координатор цієї акції, знаходьте в Facebook, долучайтеся, створюйте групи. 12 квітня будемо прибирати територію всієї країни разом. Дякую вам за те, що прийшли до нас. Будемо думати про те, що ми самі робимо. І щодо менталітету, не забувайте, що ліфт в вашому будинку – це не туалет. Так, і ніхто, крім вас, його не може описувати. Рухаємось далі. 112 Україна у нас.